В Ужгороді відновив роботу єдиний в області центр з видачі електронних ключів. До цього отримати безкоштовно електронний підпис закарпатці не могли близько 2 тижнів. До суботи тимчасовою видачею займатиметься спеціаліст Чернівців, бо в Закарпатті не знайшлося кваліфікованого працівника. Тож тим, кому необхідно отримати електронний ключ до 30 жовтня і безкоштовно, мають ще 4 дні. З графіком роботи та умовами прийому документів можна ознайомитися на офіційному сайті відомства. Ну, я приїжджала вже зараз 3-й раз, бо я в прошлому тижні була 2-жди. Тут було закрито. З села Турєбостра Перечинського району. 55 кілометрів, звісно, то не близька дорога. Ну і слава Богу, відкрили, що можна буде здати.